Олександр, діючий військовий, співробітник однієї із спецслужб України, приїхав у гості до свого товариша, батька Данила, вчора вранці. Тоді у будинку перебувало четверо людей. Два братики-близнюки Марк та Данило, батько дітей та їх бабуся. В певний момент Олександр залишився сам із дітьми у альтанці та почав показувати прийоми самозахисту, використовуючи бойовий пістолет. В цей час і пролунав постріл. Куля через спину Данила пройшла на виліт. Я чомусь вийшла. Я чомусь щось відчула і вийшла з будинку. А мені одразу Марк говорить, що бабусю, не ходи туди, краще йди в будинок. І тут я бачу, що Саша взяв дитину на руки. Я одразу зрозуміла, що щось сталося, бо він схопив дитину і дуже швидко, як навіжений, побіг до машини. Куля потрапила дитині у спину та пройшла на виліт. Данила прооперували, втім хлопчик залишається у тяжкому стані. Гвинтокрилом дитину доправили до Києва у лікарню «Охматдит». Наскрізне вогнепальне поранення черевної порожнини з ушкодженням внутрішніх органів, травматичний шок. Обстежений, прооперований, оперативне втручання велике. На даний час стан пацієнта стабільно тяжкий. До лікарні дитину привіз сам Олександр. У поліції Олександр та батько дитини розповіли, що Данила нібито випадково поранило на березі річки. Втім, за кілька годин версія чоловіків не підтвердилась. А у багажнику Олександра, який, до речі, кадровий військовий, знайшли арсенал зброї. Сказано, автомобіля було вилучено ряд зброї, боєприпасів, а саме автомат Калашникова, 2 штуки, пістолет Форт 17, 1, боєприпаси біля 100 одиниць, РПГ-26, 3 штуки, РПГ-22, 2 штуки. Також міни направленої дії. Йде процес вручення даному військовослужбовцю, повідомлення про підозру за статтею 121 частиною 1. Відповідно, також погоджено і після здійснення даної процесуальної дії, після вручення, даний військовослужбовець буде допитаний і буде прийнято рішення про звернення до суду з клопотанням про обрання запобіжного заходу стосовно нього у вигляді тримання під вартою. Нині стрільця затримали. Ним займається поліція та військова прокуратура. Маленького Данила гелікоптером направили до київського Охматдиту, де медики продовжать боротись за його життя. Транспортування до Києва хлопчик переніс без ускладнень. Дмитро Поліщук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.